ще одне із семи чудес України – Хотинська фортеця. Перша її вежа була збудована ще у 13 сторіччі, а може і раніше. За деякими даними, споруда веде початок від Хотинського форту, що був заснований в цьому місті на Дністрі ще у 10 столітті князем Володимиром Святославичем. Хто тільки не воював за цю твердиню – молдавани, румуни, турки, росіяни, поляки – не обійшлося і без наших козаків. Не віриться, під цими стінами стояли війська під приводом Дорошенка і Хмельницького. Тут кожен камінчик – сама історія. Недарма тут проводять фестивалі і свята козацької звитяги, знімають фільми. Нині це державний історико-архітектурний заповідник. За символічну плату можна пройти всередину фортеці, поблукати залами музею, спуститися у підвали, роздивитися численні експонати, колекція картин, одяг, зброя. Музей відкритий і в будні, і у свята. І численні туристи залюбки цим користуються.